Франшиза супермаркету «Спар» – це міжнародний бренд, ефективна бізнес-модель, навчання та підтримка. Росіяни вдарили іскандером по залізниці у Смілі Черкаської області, повідомив речник повітряних сил Ілля Євлаш. Уражено цивільну інфраструктуру, логістичне сполучення залізниці, адмінбудівлі, автомобілі та майно цивільних мешканців. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено 47 приватних будинків і один багатоповерховий. За даними ОВА, внаслідок ракетної атаки постраждало 6 людей, але від госпіталізації вони відмовилися. СБУ затримала крота ФСБ, який коригував ракетні удари по Харківщині та хотів втекти на позиції окупантів. Зловмисника затримали поблизу лінії боєзіткнення на Куп'янському напрямку, коли він намагався приховано вийти на позиції рашистів. Там його мали зустрічати російські військові із знаками розрізнення у вигляді георгіївської стрічки на рукаві. У подальшому вони планували провести інформатора до філії ФСБ на тимчасово окупованій частині території Луганщини і тим самим завершити його евакуацію. Як встановило розслідування, російським інформатором виявився колишній строковик однієї з військових частин Сил оборони, який напередодні звільнення в запас пішов на співпрацю з ФСБ. До такого кроку його спонукали його ж батьки, які проживають на тимчасово окупованій території на сході України та перебувають у полі зору російської спецслужби. Через них окупанти і домовились із строковиком про передачу координат потенційних цілей та запропонували йому план подальшої втечі після демобілізації. За даними слідства, фігурант здійснював пересилку потрібних геолокацій ворогу у вигляді позначок на Google-карті. Наразі затриманий перебуває під вартою, йому загрожує до 8 років тюрми. Понад 100 ракет «Атакамс» з дальністю у 300 кілометрів таємно отримала Україна від Сполучених Штатів Америки, а також ще більше касетних варіантів ракет, повідомляє про це The New York Times. За словами високопоставленого чиновника, у середині лютого президент Байден таємно схвалив рішення відправити понад 100 ракет більшого радіусу дії, а також інші варіанти касетних боєприпасів. Вони були включені в пакет військової допомоги Україні на суму $300 мільйонів, який ухвалили у березні. Співробітники адміністрації тримали відправлення у таємниці, і за даними видання, у ніч на вівторок Україна використала ракети більшої дальності для удару по російських військах у портовому місті Бердянськ. А минулої середи повідомляли про великі пожежі та вибухи на військовому аеродромі в Джанкої. І за словами високопоставленого чиновника адміністрації Байдена, це також працювали ракети «Атакамс». Те, що ракети дальнього радіусу дії «Атакамс» уже в Україні, підтвердили у Білому домі. Радник з питань нацбезпеки Джейк Саліван розповів, що Сполучені Штати передали їх і справді ще в березні, і українські військові вже двічі встигли їх застосувати. Ракети виділили після того, як Росія використала для атак по Україні північно-корейські балістичні ракети, а також посилила атаки на цивільну інфраструктуру. Скільки точно «Атакамсів» отримала Україна, Саліван не уточнив. Частину ми вже надіслали, надішлемо більше. Тепер у нас є додаткові і повноваження, і кошти. Я не буду розголошувати конкретні цифри з оперативних міркувань. Я вірю, що вони змінять ситуацію,